напередодні 32-ї річниці Чорнобильської катастрофи з особливою тривогою ми сприймаємо події, які відбуваються зараз в світі. Наш світ на порозі хаосу, спровоковані російською агресією події в Україні, в Сирії, 6 військових конфліктів за участю російської зброї на європейському континенті, засвідчують одне – договори не працюють, кордони зневажаються, право розтоптане. І сьогодні країна, яка дбає про свою безпеку, про своє майбутнє, кожна мріє завести ядерну кнопку і ядерну зброю. Іран, Пакистан, Індія, Ізраїль, Корея, навіть Саудівська Аравія вже заявила про те, що будуть виготовляти ядерну зброю. Чому вони розглядають ядерну зброю як єдину можливість для свого захисту? Тому що не виконується Будапештський меморандум. Тому що увесь світ бачить, що Україна, вперше в світі, добровільно віддавши в 94-му році ядерну зброю під гарантії великих держав, сьогодні Україна стала жертвою агресії, а гарантії, які були дані, не виконуються. Підписанти Будапештського меморандуму сором'язливо замовчують навіть факт його наявності, не визнають його юридично зобов'язуючим документом. Через невиконання Будапештського меморандуму зброя ядерна розповзається по всьому світу, ставлячи під загрозу майбутнє людства і майбутнє нашої планети. Ми звертаємося до тих, хто підписав Будапештський меморандум, з вимогою виконувати його. Гарантії, які дали Україні, виконайте. І це найкраща прививка від розповсюдження ядерної зброї. Гарантія миру і майбутнього для нашої планети і наших дітей. Від фракції «Батьківщина»...